Останнє слово у суді Віктор Янукович може виголосити 5 грудня, сидячи чи лежачи. Таке рішення ухвалила колегія суддів Оболонського райсуду столиці. Сьогодні екс-президент свідчити не зміг, бо, за словами захисту, травмував спину і перебуває на лікуванні у московській клініці. Як відомо, нині у Києві мало відбутися передкінцеве засідання у справі Януковича, де він мав виступити з завершальним словом. Нагадаю, президента-втікача звинувачують у державній зраді, сприянні у зміні кордонів України та веденні війни.